Схилившись на коліна, зустрічали жителі села Першетравневе Визирської ОТГ свого воїна, загиблого односельця Кирила Васильовича Обеременка. Він загинув вранці 29 березня внаслідок російської ракетної атаки на будівлю Миколаївської обласної адміністрації. Однокласник та близький друг Кирила Обеременка Юрій – один із тих, хто останнім спілкувався із загиблим. У нього все було добре, він срочник, був в нас поліції, патрулював Миколаїв. 24-го це все почалося, ми потім вийшли на зв'язь. Нічого він не говорив, він сам, ніхто нічого не знав. Був на блокпосту в Миколаїві. Він постійно говорив, успокойтесь, все буде добре. Я вернусь, чому ви панікуєте? Я з ним останній раз спілкувався 28 марта, а 29-го він не виходив більше на зв'язь. Всі, хто близько знали Кирила Обеременка, відзначали в ньому невластиву багатьом сучасним молодим людям доброзичливість. Здавалося, що з ним просто неможливо посваритися, згадує однокласник Іван Пасічник. Ну, він дуже хороший чоловік, іскренний, він завжди, от, якщо там іноді десь ссорились, він завжди хотів, чим швидше, щоб помиритися, щоб далі нормально спілкуватися, тому що він не любив ссоритися взагалі з людьми, і він до всіх відносився дуже хорошо. Закончил 11 клас і так і не определився, куди піде вчитися. І він пішов в армію. Друзі розповідають, що строкова служба в армії дуже гармонійно влилася в його життя. Він почав думати про те, щоб здобути професію військового. Кирил Обеременко з дитинства займався спортом, тому легко мирився з підвищеним фізичним навантаженням, суворим розпорядком та армійською дисципліною, розповідає тренер з футболу Сергій Павлюк. У защиті у нас грав. До армії. Ну, ще в школу ходив, теж у нас дві команди. І він за юношей на уровні зрослих іграв. Кожен м'яч перше місце в районі займали. Керівник театральної студії Першотравневого ліцею В'ячеслав Мець вважає, що Кирило Обеременко був неординарною людиною. Він помітив його ще у молодших класах, коли той неймовірно талановито зіграв у хореографічній мініатюрі на шкільному концерті. Через роки, коли Кирило виріс, він ще раз дивував В'ячеслава Меця вже своєю спортивною майстерністю. Он несколько раз на одной и той же тренировке меня уделал, это было приятно-неприятно. Все ждали его возвращения, его даже номер на футболке никто не занимал, потому что все знали, что за Кирей закреплен его любимый номер. Удивительно добрый человек, честный, справедливый, и я просто с ним рядом тренировался, с ним рядом жил, и я могу сказать, что, наверное, Господь просто выбирает лучших. Проводили в останню путь воїна Кирила Обеременка жителі села Першетравневе 5 квітня. Жалобна процесія йшла від меморіалу загиблим воїнам через усе село до його рідного дому, а потім на сільське кладовище, де героя з військовими почестями поховали. Але це дуже-дуже важко про це говорити, тому що дійсно це молода дитина, яка тільки починала своє життя. Ми надіялися, що до останнього, що він залишиться живий, але, на жаль, інформація підтвердила, що він дійсно загинув. Вічна пам'ять, кажуть, герої не вмирають, і вічна шана таким людям, які загинули за нашу батьківщину. Це мій сусід, через дорогу ми живемо. Це був дуже такий нормальний парень, дуже хороший парнішка, молодий, йому всі 19 років, мама у нього добра, Іра. Як то говорять, віддав життя своє за нашу родину, за наше світле майбутнє і світла йому пам'ять. Під впливом подій, що перервали наше мирне життя, народилися такі строчки. Коли закінчиться війна, опалена вогнем земля, умиється росою зрання і квітом стелиться вона. Живи народ за тих бійців, що не повернуться з боїв. За всіх, хто не прийде з війни, хто ангелом став назавжди. Ти знай, яку ціну народ наш платить за війну, та пам'ятай завжди слова «Ні війні, а миру дав».